Друзі, вітаю! Ви дивитесь 24-й канал. Дякую за те, що залишаєтеся з нами. Залишайтеся і надалі. Попереду багато цікавої та актуальної інформації. І нагадаю, що впродовж наступних 2 годин із вами працюю я, Анастасія Норіцина. Ну і перш ніж розпочати, я попрошу вас долучитися до нашого YouTube-каналу «Знаходьте 24-й». Підписуйтеся, ставте свої вподобайки, пишіть коментарі, а також підтримуйте цю трансляцію для того, аби якомога більше людей її побачили. Не забувайте обов'язково вказувати, з якого ви міста. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський розповів подробиці аварії першого F-16 в Україні. За його словами, льотчик, який загинув перед авіакатастрофою, збив 2 російські ракети. Також він націлився на 3-ю крилату ракету, використовуючи бортову зброю, повідомив головком в інтерв'ю CNN. Відповідаючи на запитання щодо ймовірності так званого дружнього вогню, Сирський заявив, що не може коментувати те, у чому ще немає результату розслідування. У той же час генерал висловив упевненість, що найближчим часом будуть відомі усі подробиці авіакатастрофи американського винищувача F-16. Зараз спеціальна комісія Міністерства оборони проводить розслідування, щоб з'ясувати усі факти цієї катастрофи. Я думаю, що результати розслідування будуть відомі всім найближчим часом. І з одного боку, ми не збираємося це приховувати, але з іншого боку, ефективність застосування цих літаків доведена результатами – знищенням 4 крилатих ракет парою F-16. Так що це безумовно посилить нашу обороноздатність, насамперед у боротьбі з крилатими ракетами противника. Крім того, головнокомандувач додав, що ми використовуємо цю модифікацію F-16 як перехоплювач і винищувач. Він призначений для цього і має відповідне обладнання та озброєння. На тренуваннях було з'ясовано, що це його основне призначення – боротися з крилатими ракетами супротивника. І, звісно, з літаками супротивника, якщо вони зможуть перелетіти лінію зіткнення. «Ми робимо все, щоб не втратити Покровськ», – також сказав головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. «Ворог зосередив на Покровському напрямку найбільш підготовлені свої частини, але ми позбавили його можливості маневрувати своїми частинами та прикидати їх для посилення з інших напрямків», – заявив генерал. І це ослаблення насправді відчувається. Ми помічаємо, що зменшилася кількість артобстрілів та інтенсивність наступальних дій. Фактично, дійсно, залишається найбільш проблемним для нас Покровський напрямок. На інших напрямках ситуація стала більш стабільною. Тому я вважаю, що ця стратегія обрана правильно і вона принесе нам бажаний результат, сказав в інтерв'ю Сирський. Також головнокомандувач розповів, що кількісну перевагу росіян українські військові компенсують технологічною перевагою, зокрема, силами безпілотних військ. Найкращі такі підрозділи у складі Сил оборони воюють на Покровському напрямку. Крім того, Збройним силам України вдалося скоротити розрив у співвідношенні боєприпасів із Росією. Нині пропорція становить приблизно 1:2. Ще рік тому ця цифра становила 1:10 або 1:6. За словами головкома, різницю Україна компенсує безпілотними системами, утім, все ж таки Росія зберігає перевагу в авіації, ракетах, артилерії, боєприпасах, танках, БМП, а також живій силі. Збройні сили України минулого тижня Збройним силам вдалося частково стабілізувати фронт під Покровськом. При цьому росіяни розвивають свій наступ на Курахове і загрожують там оточенням, пише The Economist з посиланням на українських військових. Солдати повідомляють, що росіяни перегруповуються вздовж ширшого фронту на північ і південь від Курахового, що є явною спробою оточити там сили оборони України. Погіршується логістика, паливні цистерни, транспортні засоби, постачання та штаби були перекинуті далі від фронту. Поповнення запасів займає тепер більше часу. Отримання мінометних снарядів або протитанкових ракет «Джавелін» займає у найкращому разі півдня, повідомляють військові. Українці розповідають, що високі втрати окупантів, вони зараз збільшуються, і росіяни можуть, наприклад, покласти до 18 своїх солдатів, щоб вбити 2, цитую, «змучених українців». На південній частині Донецького фронту існує загроза оточення, хоча поки що на неї є лише натяки.
Дороги стають непрохідними, магазини та кафе не працюють, а це ознака того, що ситуація погіршується. Раніше «Нью-Йорк Таймс» також писали про те, що росіяни продовжують атакувати і просуватися на південь від Покровська, хоча там наступ був зупинений. Російський наступ на Покровськ втрачає імпульс через перекидання туди українських підкріплень. Про це пише журнал «Форбс». Видання передбачає, що незважаючи на відправлення частини сил під Курськ, Сили оборони України мають 4-5 бригад у резерві, частину з яких перекинули на Покровський напрямок. Вони перейшли в контратаки, які допомогли стабілізувати фронт, принаймні поки що робить застереження журнал. При цьому видання закликає не чекати на швидкі радикальні зміни навколо Покровська. На даний момент українські підкріплення, як мінімум бригада Національної гвардії «Карадаг», 12-та бригада «Азов» та 93-я механізована бригада проводять невеликі контратаки, головним результатом яких стало уповільнення чи незначний відступ окупантів. Виграш за часом вкрай важливий для ЗСУ, тому що це дозволяє зміцнити позиції навколо Покровська, битва за якою може стати головною в осінньо-зимовій кампанії. Збройні сили України провели контратаки в Селидовому на південний схід від Покровська. Тепер, коли свіжі, добре оснащені українські війська знаходяться в Селидово і контратакують захоплення Покровська російськими військами, яке раніше здавалося взагалі неминучим, виглядає трохи менш імовірних, пише Форбс. Ну і вся логістика, бази та склади зі зброєю. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський назвав цілі, по яких битиме Україна, коли отримає дозвіл застосувати західну зброю по території РФ. Ми будемо застосовувати зброю тільки проти військових цілей, насамперед проти ракетних комплексів, які практично щодня завдають ударів по населених пунктах України. Ви знаєте, скільки шкіл і лікарень було зруйновано в нашій державі, зокрема, відома лікарня «Охматдит». Фактично, вона була зруйнована у центрі Києва внаслідок ударів російських крилатих ракет. Такі випадки відбуваються щодня. Гинуть не тільки дорослі, але й діти, заявив Сирський в інтерв'ю CNN. За його словами, головне завдання застосування західної далекобійної зброї – це удари по їхніх складах, базах, де зберігається ця зброя, і також де зберігається паливо для армії. Звичайно, це вся їхня логістика, яка забезпечує перекидання цієї зброї на передову. Звісно, це литовища, з яких ударна авіація російської армії і її повітряно-космічних сил застосовує ракетну зброю, використовує свої керовані авіаційні бомби, які вони скидають на 70 кілометрів, а то й більше. І знову вони завдають ударів по школах і населених пунктах. Тож це наші цілі, пояснив головнокомандувач ЗСУ. При цьому він наголосив, що українські військові воюють проти російської армії, а не проти мирних жителів. Київ зараз знаходиться на фінішній прямій довгого забігу під назвою «Дозвіл бити вглиб Росії західною зброєю». Спочатку міністр оборони України Рустам Умєров та голова Офісу президента Андрій Єрмак їздили до США передати список цілей, ну а потім вже Зеленський особисто приїхав на Рамштайн і попросив наших союзників дозволити бити далекобійною зброєю по РФ. А вже цього тижня буде ключова зустріч із Байденом, і саме від неї залежить рішучість антипутінської коаліції. Володимир Зеленський у своєму відеозверненні заявив, що ми продовжуємо на всіх рівнях переконувати партнерів щодо далекобійності. Росія може ухилятись від пошуків миру рівно настільки, наскільки світ ухиляється від сильних рішень заради поразки РФ. Головне для нас зараз – на початку осені максимально зміцнити позиції України, українців, захист наших міст, сіл від російського терору, звичайно, більше можливостей нашим воїнам на фронті. Це і Покровськ, Торецьк, Курахівський напрямок та інші точки найбільшого зосередження російських сил. ППО – незмінний пріоритет. І ми продовжуємо на всіх рівнях переконувати партнерів щодо далекобійності. Росія може ухилятись від пошуків миру рівно настільки, наскільки світ ухиляється від сильних рішень заради поразки для Росії. Далекобійність – одне з таких ключових стратегічних рішень. Дякую усім в світі, хто допомагає нам наближати ці
Безумовно, необхідні кроки партнерів. Росіяни посилюють терор цивільного населення України. Липень та серпень – найкривавіші місяці цього року. Йдеться у звіті ООН. Щонайменше 184 людини були вбиті та 856 поранені в Україні в серпні. Це другий показник за кількістю жертв серед цивільного населення у 2024 році, після липня. Зазначається, що зростання кількості загиблих серед цивільних частково пов'язане з багатьма інцидентами з масовими жертвами, в тому числі у Костянтинівці і Харкові, а також щоденними обстрілами поблизу лінії фронту, особливо у Донецькій області. Майже усі жертви війни загинули у серпні від ракетних, бомбових та артилерійських ударів росіян. На мінах підірвалися двоє людей. Переважна більшість жертв серед цивільного населення, а це 91%, і пошкодження освітніх і медичних установ 95%, у серпні, як і раніше, сталися на території підконтрольній Україні. Загалом, за підрахунками ООН, у серпні було зруйновано 13 освітніх закладів та 38 пошкоджено. Окрім цього, зруйновано ще дві медичні установи і 28 зазнали пошкоджень. Загалом, за підрахунками ООН, з 24 лютого 2022 року у наслідок бойових дій загинули 11 743 людини та поранені понад 24 тисячі мирних жителів України. Зазначу, що реальна кількість жертв російського вторгнення може бути набагато вищою, оскільки далеко не всі злочини окупантів вдається зафіксувати. Росія застосовуватиме іранські балістичні ракети для знищення енергосистеми України, пише Financial Times. Видання, посилаючись на чиновників, повідомляє, що іранські ракети є величезною загрозою. Їх відправлять на знищення української енергетичної системи, швидше за все, до міст. Також ракети використовуватимуться Росією для ураження інфраструктури Харкова та Сум і військових цілей уздовж лінії фронту. Представники розвідки заявили Financial Times, що постачання іранських ракет малої дальності дасть змогу Росії перенаправити свої надзвукові ракети «Кинджал» для ураження цілей у глибині України. Я ж нагадаю, що напередодні одразу кілька авторитетних західних ЗМІ повідомили, що Іран вже передав РФ балістичні ракети, про можливе постачання яких йшлося протягом останніх 2 років. За повідомленнями, Іран передав Росії понад 200 балістичних ракет «Фатех-360» із дальністю до 120 кілометрів і вагою боєголовки у 150 кілограмів. Незважаючи на те, що офіційний Тегеран заперечує інформацію про постачання ракет до Росії, іранський депутат Ардестані визнав, що країна спорядила Москві балістичні ракети. Про це пише Iran International. Цитую, «Ми відправили Росії іранські балістичні ракети», зазначив член Комітету з питань нацбезпеки парламенту Ірану. Ардестані визнав військову допомогу Росії менш ніж за добу після того, як місія Ірану в ООН спростувала матеріал The Wall Street Journal щодо передачі Москві балістичних ракет малої дальності. Він пояснив, що Ірану доводиться займатися бартером для задоволення їхніх потреб, включно з імпортом сої та пшениці. Частина бартеру включає відправку ракет, а інша частина – відправлення військових безпілотників до Росії. Коригував ракетно-дронові удари по місту та вчиняв підпали на об'єктах «Укрзалізниці». СБУ затримала агента російського ГРУ, який розставляв відеопастки для онлайн-наведення ударів по Києву. Затриманим виявився мешканець Харкова. Для його вербування російська спецслужба використала один із телеграм-каналів, на якому чоловік шукав пропозиції легкого заробітку. За вказівкою розвідки РФ, агент прибув до Києва, де орендував квартиру у багатоповерхівці з панорамою на місцеву ТЕС. Бо пріоритетними цілями окупантів були саме теплові електростанції, опори лінії електропередач та енергообладнання на залізничних розв'язках. У тимчасовому помешканні агент РФ встановив відеокамеру з програмою віддаленого доступу, яка дозволяла окупантам в режимі реального часу стежити за енергооб'єктом. За такою ж інструкцією зрадник обладнав спостережний пункт ще в одній орендованій квартирі поблизу столиці. У такий спосіб рашисти планували зафіксувати наслідки нових повітряних ударів по Київщині та водночас виявити локації ППО, відстежуючи виходи ракет на відео.
Після підготовки спостережних постів агент повернувся до Харкова під виглядом відвідування батьків, але насправді для підпалу релейної шафи на стратегічній лінії залізничного сполучення. Контррозвідка СБУ документувала кожен крок фігуранта, а на фінальному етапі спецоперації затримала його в одній із квартир під час налаштування відеокамери для онлайн-фіксації повітряних атак на місто. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення і з конфіскацією майна. Те, що Росія готується до нових атак по українській енергосистемі, нещодавно заявляв і прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. За його словами, ймовірно, окупанти знову битимуть ракетами та дронами. І він наголосив, що російські терористи не дадуть українцям такої розкоші, як просто жити спокійно. Ми розуміємо, що ворог не буде давати нам такої розкоші, просто жити спокійно. Їх терористична і геноцидна політика буде продовжуватись. Ми вже знаємо розвіддані про те, що готуються наступні масовані ракетні і дронові удари по нашій енергосистемі. Керченський міст доживає свої дні. ВАТЕЖ розкрили подробиці успішних ударів ЗСУ. Незаконно побудований росіянами Керченський міст у тимчасово захопленому Криму потребує екстреного ремонту. Про це повідомили у телеграм-каналі військового руху АТЕШ. І, як зазначається, агент цього руху побував на Кримському мості, а також зробив фото. На них видно, що внаслідок атак Сил оборони України конструкція зазнала значних пошкоджень. В результаті відбувається деградація конструкційних елементів мосту, що призводить до обсипання окремих частин, йдеться в повідомленні. Ставлення до його стану стає все більш зневажливим, вже ніхто не приділяє йому належної уваги. Також варто зазначити, що кількість комплексів ППО в Криму продовжується зменшуватися, що робить міст ще більш уразливим. І також повідомляють ВАТЕЖ. Ну і там додали, що Керченський міст, ймовірно, доживає свої останні дні. Очільник китайської дипломатії Ван Є 11-12 вересня відвідає Росію, повідомляє МЗС Китаю. На запрошення секретаря Ради безпеки РФ Сергія Шойгу, член політбюро ЦК КПК і директор канцелярії Центральної комісії закордонних справ Ван Є візьме участь у 14-й зустрічі високопосадовців БРІКС, відповідальних за питання безпеки, радників з питань національної безпеки, яка відбудеться у Санкт-Петербурзі саме 11-12 вересня. Про те, які теми буде обговорювати китайський дипломат із російськими посадовцями, поки що не повідомляється. Ну і Індія 10-11 вересня також відправляє до Москви, до Путіна свого представника, щоб обговорити мирні зусилля по Україні. Радник з питань нацбезпеки Індії Аджит Довал наступного тижня відвідає Москву та зустрінеться із Путіним, щоб обговорити мир в Україні. Навіть вже цього тижня вони зустрінуться, повідомляють індійські видання. Аджит Довал відвідає Москву з 10 по 11 вересня, де зустрінеться із президентом РФ Владимиром Путіним і обговорить мирні зусилля, спрямовані на врегулювання російсько-української війни, яка триває, йдеться в матеріалі. Довал також візьме участь у зустрічі радників з питань нацбезпеки країн-членів БРІКС. Очікується, що в кулуарах зустрічі він проведе переговори з російськими та китайськими колегами, під час яких продовжить дискусії, розпочаті у липні в Москві. А я нагадаю, що в липні приїжджав до РФ Нарендра Моді, це прем'єр Індії. Ну і раніше під час телефонної розмови з Путіним індійський прем'єр-міністр Нарендра Моді повідомляв йому, що Довал відвідає Москву, щоб обговорити ідеї, пов'язані з мирним планом для України. Однак тоді він не уточнював час візиту. Канцлер Шольц готує мирний план, який передбачає збереження ЗРФ захоплених українських територій, пише італійська газета «La Repubblica». Також видання зазначає, що Шольц хоче увійти в історію як начебто канцлер миру та уникнути можливої відставки. Додам, що напередодні канцлер Німеччини заявляв, що настав момент для дискусій, як прискорити завершення війни в Україні. Шольц вважає, що представники країни-агресора РФ мають брати участь у другому саміті миру. Про це він заявив в інтерв'ю ЗДФ.
Глава німецького уряду закликав усі сторони активізувати зусилля щодо досягнення миру в Україні. Цитую, вважається, що зараз той момент, коли нам необхідно обговорювати, як ми можемо вийти з цієї військової ситуації та досягти миру швидше, ніж здається можливим зараз, наголосив він. Україна не проти, щоб Німеччина була посередником у переговорах Києва та Москви, начебто про це заявив колишній посол України у Німеччині, а зараз посол у Бразилії Андрій Мельник. І він закликав канцлера Німеччини Шольца зв'язатися з Путіним та обговорити переговори щодо України. Особисто я вважаю, що канцлер Олаф Шольц міг би виявити творчий підхід і використати існуючі дипломатичні канали Німеччини, щоб вивчити, чи мають сенс переговори з Путіним. Федеративна Республіка все ще має посольство в Москві. І головне, що ми, українці, довіряємо німцям. Ну і Мельник сказав, що від Путіна раптово надійшли нові сигнали про те, що він прийме посередництво Китаю, Бразилії та Індії, тому що він підтримує надійні контакти з главами держав цих країн. Але Україна, за словами Мельника, до таких посередників не готова. Цитую, на мій погляд, було б передчасно говорити, чи Україна готова до цього взагалі, прокоментував Мельник. Тому що основна довіра, особливо до Бразилії, все ще має бути розширена, для чого нам знадобиться набагато ближчий особистий обмін між президентами Зеленським та Лулою. На жаль, його поки що не вистачає, сказав Мельник. Ну, взагалі, дуже цікаво, що останнім часом багато країн, багато лідерів цих країн говорять про мирні переговори між Україною та Росією та щодо того, як досягти все ж таки цього миру, зокрема, от і Індія збирається говорити про це з Путіним, і Китай, але окрім того, як бачимо, і Шольц тепер почав виступати з подібними заявами, хоча, знову ж таки, Шольц говорить, що хоче, щоб Російська Федерація була присутня на другому саміті миру, але я нагадаю, що і Володимир Зеленський про це нещодавно говорив, що і справді ми будемо робити все для того, аби Російська Федерація була все-таки присутня на цьому саміті, тому що цього хочуть наші союзники. Якщо вони хочуть, від цього залежать подальші якісь дії, можливості щодо переговорів, то нам потрібно це зробити. Але Зеленський запевняв і наголошував, що нам спочатку потрібно розробити відповідний план реалізації української формули миру, обговорити цей план із нашими партнерами, із тими країнами, які підписали фінальне комюніке під час швейцарського саміту. І вже потім можна буде весь цей план передавати Росії і запрошувати її до другого саміту миру. Ну і знову ж таки, за різними даними, цей саміт мав би відбутися вже цієї осені, саме до ще початку президентських виборів у Сполучених Штатах Америки. Ми ж будемо за цим стежити, а зараз готова долучити до ефіру нашого гостя Владислав Селезньов, військовий експерт, з нами на зв'язку. Пане Владиславе, рада вітати, слава Україні! Вітання вам, героям слава! Пане Владиславе, з вашого дозволу розпочну із заяв головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського. Він коментує ситуацію на фронті і говорить про те, що ми робимо все можливе для того, аби не втратити Покровськ. І каже, що ворог зосередив на Покровському напрямку найбільш підготовлені свої частини, але ми позбавили його можливості маневрувати своїми частинами і перекидати їх для посилення з інших напрямків. Пане Владиславе, поясніть нам, будь ласка, яка нині ситуація справді на Покровському напрямку, чи вдалося її стабілізувати, ну і за рахунок чого чи навіть кого? Туман війни. Я думаю, що саме це твердження є визначальним щодо ситуації на Покровському напрямку. Дуже багато суперечливих заяв, офіційних речників, Z-канали багато чого пишуть, причому переважна більшість того, що вони пишуть, це дурня. Ми в будь-якому разі маємо розуміти, що динаміка на Покровському напрямку є надзвичайно масштабною. Ворог докладає чимало зусиль, щоб докорінно змінити ситуацію, ну, бодай на цій ділянці фронту, і він готовий нести неймовірне, шаленого рівня втрати для того, щоб досягти цієї мети. Звісно, що певні резерви та ресурси український генштаб перенаправив на Покровський напрямок. Чи вдасться це в перспективі
нам втримати цей напрямок, багато чого буде залежати від того, що ще росіяни зможуть спрямувати на цю ділянку фронту. Тут, я думаю, варто згадати твердження генерала Буданова, очільника нашої розвідки, який на початку серпня сказав таке. У ворожої армії лишилось ресурсів на 1.5-2 місяці активних наступальних дій. Про що йдеться? Тобто, фактично, на початок жовтня у ворога мають завершити, закінчити всі його ресурси, і він буде змушений фізично брати оперативну паузу. Тобто, де-факто, українській армії на різних ділянках фронту треба протримуватись від 2 до 4 тижнів. Адже заявлені Будановим дати якраз і збігається або з 20-ми числами вересня, або з початком жовтня. Сподіваюсь, що цього разу прогноз нашого військового розвідника буде абсолютно чітким і таким, що відповідає реаліям на полі бою. А це значить, що шанс у нас є, в тому числі, втримувати під контролем не лише Покровськ, а й Торецьк, а й Часов-Яр, так само, як і інші ділянки фронту, де ворог зараз активно проводить наступальні дії, бо має ще певну кількість резервів та ресурсів. Важливо розуміти таке: оперативних та стратегічних резервів у російській армії де-факто вже немає. Рівень посилення сил та засобів знаходиться на рівні там окремих рот чи окремих батальйонів. Подекуди трапляються звістки про те, що, мовляв, ворожа армія перекидає полки, але в першу чергу йдеться про окремі батальйони. Це якраз тактичний рівень, який абсолютно чітко і сигналізує нам усім, що ворожа армія знекровлюється, і вона де-факто не має можливості тут зараз докорінно змінити ситуацію на полі бою. Пане Владиславе, але при тому ми бачимо, що мапа Deep State і аналітики повідомляють, що Збройним силам України довелося відступити з Водяного, розташованого за 4 кілометри від Вугледара. І українське командування поки що не повідомляло про втрату цього населеного пункту, але начебто там є можливість росіянам дійти далі, щоб перерізати основну з трас, яка постачає наших військових. Чи справді існує ця загроза і чи може бути там ще й загроза оточення? Колеги, при всій повазі до моніторингових ресурсів, саме Генеральний штаб, його речники є офіційним джерелом інформації. І якщо Генштаб про втрату Водяного не повідомляє, не треба поспішати. Я розумію, що всі ми прагнемо добрих новин, добрих звісток, і часто густо в вирі інформаційних потоків можна втратити якусь ключовий елемент, але, знову ж таки, не треба поспішати. Ми не бачили і не чули офіційних заяв від українського генерального штабу про те, що втрачено контроль над цим населеним пунктом. А отже, нагнітати тут зараз, мабуть, що не варто. А те, що ситуація зараз залишається дуже динамічною, бо ворог насправді поспішає, маючи певні обмежені ресурси, він намагається скористатися тим самим часовим лагом для того, щоб реалізувати певну частину своїх планів. Тому що очевидно, що ворог намагається щось зробити. Але ж і українська армія чинить спротив. Важливо так само розуміти, що як і росіяни виснажені, так само і українські сили оборони, зазнавши чималих втрат, діють на межі своїх можливостей. Ну, до речі, про те, що наші військовослужбовці також виснажені і що їх недостатньо, повідомляють і західні видання, які спілкуються із нашими воїнами. Але при тому ж ми бачимо, що росіяни все-таки десь беруть свої сили, десь беруть резерви. Чи відомо вам про їхнє угруповання саме на Покровському напрямку, якої воно кількості? Ну, і от, зокрема, звідки вони перекидають туди свої війська? Від початку ворог визначив для себе Покровський напрямок як пріоритетний. Тому передували декілька драматичних ситуацій та подій на полі бою, зокрема втрати нами контролю над Очеретіно. І зараз ворог фактично з усіх допоміжних ділянок фронту знімає сили та засоби для того, щоб кратно посилити своє ударне угрупування, що діє на Покровському напрямку. Коли генерал Сирський говорить про те, що росіяни втратили темп і не мають змоги просуватися вперед, адже відстань до Покровська між передовими підрозділами російської армії залишилась на рівні приблизно 10 кілометрів, то генерал Сирський абсолютно раціонально оцінює ситуацію на полі бою. Ворог змушений брати певну таку паузу до просування вперед, тому що він змушений посилювати свої фланги, бо надто вразливі вони через те, що досить розтягнута комунікація і цей виступ російської армії є вразливим. Тож, очевидно, що найближчим часом ми будемо бачити, як ворог буде розширювати, позміцнювати свої фланги. Чи встигне він цей кейс реалізувати до того, як його ресурси будуть виснажені, достеменно невідомо. Знову ж таки, ситуація дуже динамічна, вона не є стабільною, вона є дуже хиткою, а отже ми маємо розуміти таке.
у вирі інформаційних повідомлень є чимало неверифікованої, неперевіреної, хибної інформації. А отже, знову закликає нашу аудиторію орієнтуватися в першу чергу на заяви офіційних речників, бо саме вони мають весь пласт інформації, яка відповідає реаліям на полі бою. І звісно, що та інформація проходить певний контроль та перевірку для того, щоб будь-які звістки про ситуацію на полі бою жодним чином не загрожували українським воїнам, які діють безпосередньо у вирі бойових дій. Пане Владиславе, чи можете, будь ласка, нам пояснити, яка зараз ситуація поблизу Часового Яру? От скільки росіяни вже за нього б'ються, і говорили ще минулого року, що це також одна з їхніх пріоритетних цілей? Комунікуючи з деякими відомими українськими експертами, ще десь місяця два тому назад я почув від них абсолютно ствердну позицію щодо того, що найближчим часом українське військо не зможе втримати під контролем незламний час Яр. Але з того часу минуло два місяці, як бачимо, бої тривають. Так, ворог поволі, але тим не менш просувається. Він вже перетнув канал Сіверський Донець-Донецьк, і його штурмові загони діють в приватній забудові вже західніше від того каналу. Звісно, виклики є дуже серйозними, але ключовими ми маємо розуміти про таке. Бої в міській забудові є найбільш складним видом ведення бойових дій. А отже, воїнам нашим нелегко, а й російським окупантам так само ще складніше вести наступальні дії на цій ділянці фронту. Ситуація тут, так само, як і на інших ділянках фронту, буде визначатися суто і виключно ресурсами. На жаль, ми маємо досить стримані надії щодо поставок озброєння та військової техніки від наших західних партнерів, бо крайній Рамштайн, який відбувся, так само нам не приніс таких дуже серйозних звісток щодо постачання озброєння та військової техніки. Тож виходимо з того, що воювати будемо саме тими ресурсами, які нам тут і зараз доступні. Щодо перспектив, щодо докорінної зміни ситуації з посиленням матеріально-технічного забезпечення українського війська, тут добрих звісток у нас не так багато. Але маємо те, що маємо, і ключовий фактор, який нині впливає на дії українського війська, це наявність певних ресурсів на визначених напрямках та ділянках фронту, і безпосередньо дуже прискіплива увага до бойових дій з боку і начальника Генерального штабу Баргілєвича, і з боку головкома генерала Сирського. Це насправді дуже важливо, бо це дозволяє гнучко діяти і оперативно реагувати на ті виклики, з якими стикаються наші бойові підрозділи безпосередньо на полі бою. Збройним силам України вдалося скоротити розрив у співвідношенні боєприпасів з Росією, каже головком, і нині пропорція становить приблизно 1-2. А от за рахунок чого нам вдалося це скоротити? Це все-таки йдуть поставки від наших західних партнерів, чи це власне виробництво? Три важливих складових. Перше, снаряди, які виготовляються на підприємствах українського оборонно-промислового комплексу. Снаряди, які ми отримуємо в рамках ініціативи чешського президента Петера Павла, і поставки від наших країн-партнерів, в першу чергу від Сполучених Штатів Америки, які, незважаючи на те, що транш військово-технічної допомоги часто не є значними щодо фінансових обсягів, але тим не менш ключова номенклатура там постійно поступає. Це і снаряди 105-го, 155-го калібру, це і протиракети, це і інші сили та засоби, які дозволяють нам бути максимально ефективними на полі бою. Пане Владиславе, знову ж таки, якщо говорити і про наші переваги, то, за словами Сирського, за рахунок того, що ми дуже активно виробляємо безпілотники, і наші військовослужбовці вміють дуже гарно ними користуватися, то ми таким чином покриваємо, по суті, ось цю нестачу у живій силі. Чи справді це так працює? Так, технології працюють на нашу користь, і очевидно, що в цьому російсько-українському протистоянні війна чим далі тим більше набула ознак війни четвертого покоління. Коли працюють безпілотні системи, техніки, технології, це насправді дуже важливо. Ворог так само намагається не посувати задніх, але допоки що ми маємо пріоритети і більше можливості. Це не є випадковістю. Чому? Тому що нинішнє керівництво Збройними силами абсолютно схвально відноситься до сучасних технологій. Ми маємо щонайменше 200 фірм-виробників, які виготовляють весь спектр озброєння цієї категорії БПЛА, причому безпілотні системи не лише повітряного базування, наземного, надводного, підводного. Тобто цей спектр нам дозволяє відчувати щонайменше технологічну перевагу, бодай в цій площині. Це насправді дуже важливо. Ворог, звісно, намагається певною мірою реагувати. І знову ж таки, а крім іншого,
те, що ми маємо технологічну перевагу, ми так само маємо доступ до певних західних технік та технологій. Угу. Я думаю, що ви звернули увагу так само, як і інші наші співгромадяни, на той факт, що дедалі частіше ворог втрачає свої дрони камікадзе типу Шахет-136 через те, що вони не розуміють, куди вони мають прямувати через ефективну роботу українських систем радіоелектронної боротьби. Маю думку, що, скоріше за все, тут нам допомагають наші західні партнери, передаючи найсучасніше обладнання, яке дозволяє нам діяти саме в такий спосіб. Це, насправді, дуже важливо, бо коли ми можемо, як в айкідо, використовувати ворожі сили та засоби в такий спосіб, щоб вони працювали безпосередньо проти нашого ворога, це, насправді, чудова новина. Сподіваюсь, далі таких звісток ми будемо чути, чим більше. Давайте з вами поговоримо і про південь нашої держави, про тимчасово окупований Крим. Партизани руху АТЕШ говорять, що Керченський міст доживає свої дні, тому що один із їхніх агентів побував на мосту, зробив фото, і на них видно, що внаслідок атак Сил оборони України конструкція зазнала значних пошкоджень. У результаті відбувається деградація конструкційних елементів мосту, що призводить до обсипання окремих частин. Ну і вони також зазначили, що зараз кількість комплексів ППО в Криму продовжує зменшуватися, і це робить міст ще більш уразливим. Я знаю, що ви кримчанин, можливо, у вас залишилися якісь зв'язки з Криму, які також говорять про і кількість ППО російської на півострові, і щодо Керченського мосту. Що з ним? Що стосується моїх контактів, то насправді тут я останнім часом намагаюся поводитися максимально обережно. В Криму зараз діє драконовський режим контррозвідувальної діяльності та антитерористичної діяльності. Надзвичайно складна історія, пов'язана з тим, що усім громадянам нашої країни, які за волі долі вони змушені знаходитись на окупованих територіях, край важко не лише висловлювати свої проукраїнську позицію, а взагалі допомагати українським силам оборони. Надзвичайно лютують російські контррозвідники, а отже, щодо діяльності українських партизан, я досить стримано, в принципі, цю історію коментую. Що стосується заяви АТЕШ, ми маємо розуміти, що ворог докладає всі необхідні зусилля для того, щоб зберегти цю ключову комунікаційну мережу, яка забезпечує поставки озброєння та військової техніки для російського групування, що діє на територію Криму, Севастополя, а також на півдні Запорізької та на півдні Херсонської областей. На це варто зважати завжди. Ворог буде діяти все можливе і реалізовувати певні навіть нереальні процеси та проекти заради того, щоб зберегти цю абсолютно безглузду інженерну споруду. Сподіваюся, що кінець кінцем нам вдасться її зруйнувати, але допоки що говорити про те, що ця керченська споруда виведена з ладу і не спроможна виконувати свій функціонал, думаю, що зарано. Для того, щоб нам не розчаровуватись в перспективі, сьогодні не варто очаровуватись. Керченський міст стоїть і певною мірою він свою функцію виконує. Але те, що українські сили оборони тут і зараз закладають підґрунтя для подальшої руйнації того Керченського мосту, це очевидно. Ну, для того, щоб його знищити, нам потрібна зброя, потрібні далекобійні потужні ракети, які ми зараз просимо і добиваємося від союзників дати дозвіл бити ще й по території Російської Федерації, не тільки по тимчасово окупованих. І поки зрушень в цьому питанні немає, але сподіваємось, буде зустріч Зеленського з Байденом, саме від нього залежить, чи дадуть нам цей дозвіл. Але, знову ж таки, якщо говорити, ми бачимо, що Північна Корея дає свою балістику Росії. Тепер ще Іран передає свої балістичні ракети. То, можливо, Вашингтону і Брюсселю варто вже довести, що вони не слабші за Пхеньян і Тегеран? Чому вони не наважуються? Ви міркуєте абсолютно логічно. Але чи завжди користуються наші західні партнери очевидною логікою? Чи вони мають якісь застереження, які на широкий загал невідомі? Справа в тому, що діяльність українського війська на території Курської області абсолютно чітко демонструє всьому світу, що жодна червона лінія, які щоразу креслять або ерзац президент Медведєв, або Володимир Путін, вони ж не працює. Тому очевидно, що передача озброєння та військової техніки з боку наших західних партнерів для потреб українського війська – це інвестиції в безпечне майбутнє європейського континенту. На превеликий жаль, через певні побоювання чи інші причини, наші західні партнери не поспішають реалізовувати цей кейс. І це дуже прикро, бо фактично зараз ми самотужки реалізовуємо ту саму місію забезпечення безпекового периметру, ну що не менше східної частини Європи, але ж очевидно, що наші ресурси не є безмежними. І ключове, ми щодня втрачаємо найкращих наших воїнів. Поки що
країни колективного заходу такої ціни не сплачували жодної миті. І це приклад, бо якщо ми не стримаємо ворожу агресію, для європейців настануть темні часи. Бо хто може гарантувати, що Володимир Путін та його оточення не будуть винашувати та реалізовувати алармійські плани щодо руйнації світоустрою, який було встановлено за підсумками Другої світової війни. А я тут маю нагадати нашій аудиторії. Були часи, коли під Москвою знаходились і країни Балтії, і Польщі, і східна частина нині об'єднаної Німеччини зі столицею Берлині. Я думаю, що нашим західним партнерам часто-густо варто згадувати старенькі історії, бо саме там міститься чимало відповіді на нагальне питання сьогодення. Пане Владиславе, вам дякую за вашу аналітику і за те, що знайшли час для ефіру. Бажаю гарного і спокійного дня. І нагадаю, що Владислав Селезньов, військовий експерт, був щойно з нами на зв'язку. Ну, я ж, друзі, нагадаю вам про збір, який триває нині у нас. Ми збираємо на авто для Сумського прикордонного загону. І я прошу вас не бути байдужими. Долучайтеся, будь ласка, скануйте QR-код, надсилайте свої донати, тому що від нас з вами також залежить те, коли ж нарешті буде перемога нашої держави, України? Звісно, наші донати, вони допомагають військовим отримувати і те обладнання, озброєння, все, що їм потрібно, не лише від наших західних партнерів, але і справді від нас з вами. Тому, будь ласка, долучайтеся, бо ні грошей мало ніколи не буває, ні зброї, точніше, багато не буває. Тому буду вдячна за ваш донат. Нам потрібно зібрати 320 тисяч гривень, не будьте байдужими, долучайтеся, ну і також скануйте QR-код, заходьте на наш сайт фонд 24 каналу, детальніше можете ознайомитися з цим збором, і також там знайдете усі реквізити, усі посилання на банку, для того, щоб ви могли поділитися цим збором зі своїми друзями та знайомими у своїх соцмережах. Я ж на цьому з вами не прощаюся, але ми зараз робимо невелику паузу, повернемося до ефіру за декілька хвилин, залишайтеся з нами, далі будемо говорити і про міжнародну ситуацію, ну і ось про ті розмови про мир від наших партнерів та союзників. Залишайтеся.